вже на останок нашої програми. Є кілька заяв від команди президента, від «Слуг народу», які цього тижня прозвучали, і вони просто так, знаєте, от схвилювали суспільство. Суспільство в соцмережах вже просто не знає, як на це реагувати. Тому що спершу президент розказує, як він війшов в чат до дальнобійників і з ними там спілкувався, і знає про всі їхні таємні плани, і буде їх карати, і називає їх навіть таким не зовсім пристойним словом, зараз ми це почуємо. Потім лідер його фракції та партії «Слуг народу» обговорюють жінок в дуже дивний спосіб, вживаючи якусь таку лексику, про яку наші журналісти в Ньюзрумі просто гуглили, щоб зрозуміти, що ж мали на увазі ці два «Слуги народу», коли говорили про жінок. Давайте до Зеленського йдемо, а далі послухаємо ще лідера фракції Арахамі. Ми тут робимо велике будівництво в країні, будуємо тисячі доріг, думаємо, як побудувати згідно плану, як в цьому році все встигнути, де взяти ці гроші, і вже будуємо, так? І вже багато доріг побудували. Не знав, що є така проблема, як зберегти дороги. Чому? Тому що різні машини, різні водії, перевантажені, вони їдуть, в них своя робота, їм все одно, що держава витрачає на один кілометр доріг державних приблизно $1 мільйон. Знайшов я, значить, зі своїми хлопцями, ми знайшли, значить, таку групу, називається вона, зараз вам скажу, я записав, ГВК «Вісовий контроль». ГВК «Вісовий контроль». Значить, там 17864 чоловіка. Ну, так я хочу вам сказати, ребята, вот этот 864-й, это я. Подключился, значит, я к этой группе и посмотрел. Когда, значит, дальнобойщики, ну, там водители, которые везут там перевантажні машини, значит, и вони один одному кажуть, по Коблево їдем, значит, там свободно, там только поліцейські. Значить, на Умань не їдемо, там вже серйозно, заборонено. Ну, чесно кажучи, я вам хочу сказати, ну, розвеселили ви мене, розвеселили всіх. Ну, хоча б вам просто сказати, що ви, хлопці, там, засранці. Да, ми тут хочемо щось хороше зробити для країни. А ви як-то, ну, допомагати ви не можете, ви не способні, да. От, ну, ви хоч трішечки не заважайте, добре? Бо все одно всі чати ми знайдемо, і вас також знайдемо, і буде боляче. Буде боляче? А мені вже боляче від того, що я чую. Ще важливо, ну, насправді, це така була, знаєте, прелюдія, ця заява президента, до того, що почало далі в соцмережах відбуватися, і після того, ну, коли виклали цю розмову Корнієнка на Арахамію на прес-конференції. Ну так, вже заявили і Корнієнко, і Арахамія про те, що це був монтаж, але, ну як, вона сказала, можливо, і монтаж, навіть можемо погодитися, але оті всі вислови щодо жінки однопартійці Олехвердієва, ну, вони залишилися, і взагалі, навіть якщо і не до неї зверталися, то про жінок, до неї, про бо вибачилися в неї, говорили, в неї вибачалися, і вона пробачила. Нет, вообще красотка. Да. Такая поддутая, конечно, чуть-чуть. Чуть-чуть тюнинг тумачит. Что, ну, баба рабочая вообще. Да? Как корабельная сосна. Аж как корабельная сосна, по сути. 300 встреч за 4 месяца. Да, можно. Выиграть, чисто. Да? Конечно. Ну, такая энергетика. Энергии много. Ну, президенту ты заведешь, то увидишь, он там подпрыгнет, выкурит все айкосы, скажет, ну, баба, да, баба, да. Чук, до вас запитання. Президент курить? Чесно, не знаю. Я думаю, це швидше було асоціативний ряд, знаєте. Я не люблю таких фраз, от як але вам, те, що ви почули і побачили в соцмережі, це діалог. Знаєте, є таке побутове висловлювання «рядом тихо курить». Ну, це не я придумав, просто цитую.
Олександр Корнієнко, він в минулому багато займався тренерством, і в тренерів часто багато асоціативних розповідей. Це абсолютно побутова розмова. Я не підтримую такий спосіб спілкування і висловлення про жінок. Це однозначно. Вони вже там зробили, що зробили, вибачились чи не вибачились, там і так далі. Що стосується президента, ну, ви знаєте, я навпаки. Він досить м'яко пройшовся по цим людям, які не зважають на знаки, які реально, на мій погляд, просто роблять звичайний кримінальний злочин. Якщо тож вказано і стоїть, проблема не в тому, їдь. Що це не тільки самі далекобійники. Про це почали говорити. Дуже часто це прості виконавці, яким навантажили, і вони поїхали. Ми а яка різниця? Якщо ти знаєш, які в тебе, яка в тебе вага, який в тебе вантаж, яка різниця? Ти робиш погано державі, ти робиш погано дорогам. І президент добре, що сказав це. Не знаю, може на когось це вплине. Може, не вплине, може, вони придумали вже якусь систему разом з Аваковим, який щось не знає, що не може відкоригувати. На мій погляд, з людьми я спілкуюся з IT-сфери, зробити це досить легко. Кілька камер на тих ділянках, де не можна це пересування, автоматично фіксують вантажівки, виїжджає патруль поліції, перевіряє, штрафує, садить кого треба і до побачення. Ну, тобто це не так складно зробити. То, що зараз, до речі, пан Аваков хоче зробити, це дуже неправильна історія. Він хоче взяти під контроль компанію, не компанію, пробачте, а державне підприємство, яке якраз регулює оці от зважування, так? І цю історію не можна точно допустити. Пане Камельчук, бо ніхто не каже, що з цим не треба боротися. Тут проблема лише в тому, чи це питання президента і справа президента цим займатися. Тому що президент мовчав після інформації про те, що його дружина захворіла на COVID-19. В нього не було жодних звернень, коли почала зростати кількість хворих, зокрема на Львівщині, коли стався обвал будинку в Києві, про який ви на початку ефіру згадували. Далі почалися повені і затоплення, президент далі мовчав. А потім він виходить, і оце жартівливе відео, напівжартівливе, говорить про дальнобійників і розказує, що він з ними буде боротися. Це просто, ну, якби не рівень гаранта держави говорити про такі речі. Принаймні, всього. Так про це кажуть експерти. Давайте запитаємо народних депутатів в нашій студії, що ну, вони давайте я відповім, ви ж мене запитали. Відповідайте. Так, перше. Президент має відношення абсолютно до всього. Якщо ми говоримо про знищення доріг на мільярди гривень чи на сотні мільйонів доларів, це, я вважаю, рівень абсолютно президента, в тому числі звернути на це увагу, навіть таким способом. Якщо в когось проснеться здоровий глузд чи просто совість, то все буде гаразд. Що стосується того, що захворіла дружина Зеленського, це не так, тому що він відразу відреагував, він відразу сказав, що буде самоізоляція. Ні, я вам просто розказую, зробити, що після цього періоду він довго не реагував ні на що. Це не має значення. Те, що захворіла дружина, це, ну, є історія. Ну, ми не знаємо зараз особистих подробиць, там, як саме там відбувалося всередині в родини. Дай Бог, щоб там було все нормально. І, на щастя, я думаю, що зараз все нормально, оскільки президент в тому числі знаходиться в публічних місцях. Ви мене не чуєте. Історія не про те. Історія про те, що він надто довго мовчав і не реагував на важливі справи в державі, а відреагував на дальнобійників. Микола Княжицький, що для вас це є? Я вас чудово чую, але в нього є виконавча влада, обов'язок якої це робити, і в тому числі він їх делегував. Так само, як Шмигаля з Аваковим відправив на Прикарпаття, так само і приїхали в тому числі депутати Верховної Ради на місце обвалу в Києві. Президент не може бути одночасно в усіх місцях, але вивчав ситуацію і вирішив, зараз, наприклад, з квартирами, що вже надано 12 тим, в кого є діти в тих сім'ях чи самим дітям, в кого, на жаль, загинули батьки. Це була вирішена ситуація. Зараз дамо Княжицькому слово, пане Камельчук, це ж важливо. Вчора Шмигаль з Аваковим приїхали. Це буквально спостереження. Я, можливо, помиляюся. Ну, такого скупчення людей не було організовано. Ну, дивіться, зараз президент, ну, буквально в такому тісному контакті, там менше метра з усіма людьми, вони без масок, вони прийшли до нього фотографуватися. Ні, та це напевно, добре, що вони хочуть з ним сфотографуватися, але чи зараз час для таких публічних проходжень? Я думаю, там не про фотографії, там швидше кожен розказує гори, або нема де жити, або хтось може загинув чи щось підтопило. Швидше такими історіями. Дивіться, ну, колега каже, що президент відправив Шмигаля з Аваковим на Прикарпаття. Ну, це взагалі не його повноваження. Шмигаль – прем'єр-міністр, за якого голосували депутати, і вони поїхали на Прикарпаття, коли президент про це забув. Я думаю, що сьогодні, скоріше, Аваков взяв за руку Зеленського і повіз туди. Оце політичні реалії, це правда. А в мене до вас питання. От ви вирішили запитати, чи президент курить після перегляду першого відео чи другого? Після цілого уривку ми не все показали.
Курить після другого. Тому що, коли я дивився, звичайно, на ці відео, то в мене було дуже багато запитань, бо коли людина плутає мови, не може сформулювати думку, переходить з однієї мови на іншу, а потім вживає слова, за які Національна Рада переслідує телевізійні канали і забороняє їх показувати, а зараз показують їх всі. Так, за це слово, за слово перепрошую, вибачте, щоб вас не переривали. Пане яка починається Микола, на СР і закінчується на К. Ви говорите про культуру мовлення президента і колег, а ще, самі в той же час відразу ображаєте президента. Де я ображав президента? Ну, щойно ви задали риторичне питання про те, чи він курить, чи він не курить. Це не я задав, це ведуча задала. Для чого? Це вас ведуча запитала, ви забули? Ну, ви переформулювали її слова. Я її перепитав, що вона мала на увазі. Ну, а це ж продовження цієї теми. Ну, тому що я хочу правду знати. Ви ж знаєте, мали б розказати. Давайте, якщо ми вже дотримуємося якихось моральних рамок, то всі це будемо робити. Значить, моральних рамок тих, які дотримуються ваша фракція, яку я бачив тут в ефірі, я дотримуватись не буду, тому що для мене мораль – це одне, а для «Слуги народу» – це інше. Для мене мораль – це повага до жінки, для мене мораль – це європейська країна, а для вашої фракції мораль – це називати, вибачте, жінок корабельними соснами і розказувати, що діти неправильні народжуються, і тому жінок, які їх народжуєте, треба стерилізувати. Микола, ви... Тарас Шевченко, тоді би... Давайте послухаємо цей сюжет, тому це ще третя цитата, яка просто... Третьою дитиною в бідній Великобританії і Сінгапуру. Дуже здивувала. Галина Третьякова. Називають дітей неправильними і жінок стерилізують бідних. Ну про що ви говорите? Надаємо такі кошти, які використовуються родиною, для і народження дитини відбувається не для того, щоб дитину там надати їй рівні права, освіту там і таке інше, а народжують дитину для того, щоб отримати матеріальну допомогу, то ми отримуємо, ну я скажу так жорстко, ми отримуємо дітей дуже низької якості, які призводять до того, що вони теж сідають на публічні кошти. Це теж Маргарет Тетчер говорила колись. І дуже багато. Велика Британія в цьому сенсі дуже жорстока по відношенню до тих, хто не працює і не захищає. У них навіть колись був заступник міністра соціальної політики, лорд один. Він сказав, що той, хто сідає на і хоче отримати соціальне пособ'я якесь, його потрібно стерилізувати. От така жорстока політика. Пане Камельчук, ви погоджуєтеся з цими словами? Коротко прокоментую, вже змушений йти. З чим погоджуюся? З тим, що з цими людьми треба вести профілактичну роботу? Так. З методами, які описувала Галина Третьякова Великобританії і Сингапура? Ні, не погоджуюся. Це, тобто там стерилізують це... людей в Великобританії? Ну, про що ви говорите? Послухайте, ну про що ви говорите? Яких жінок дві країни стерилізують Великобританію? Я зараз назвав дві країни. Я вас про Великобританію. Можна ще згадати Китай і так далі. Я не хочу обговорювати зараз Великобританію і так далі. Це насправді крик про ситуацію з тими людьми. Ви чудово знаєте, що такі люди є в Україні, на жаль. З низькою мораллю, з низькою свідомістю, які насправді народжують, але це не означає, щоб отримати що державну діти допомогу, будуть такі самі, потім діти п'ють, не виховують за людей. Дії своїх батьків. Якщо це і не завжди в поганих це робили, сім'ях, сім'ях неблагополучних виростають такі ж діти. Ви ж також про це, напевно, знаєте. Це зараз що було, Микола? Знову якась така високопарний жарт такий? Що це? Та ні, я вважаю людей, які таке говорять людьми низької якості, людей, які їх підтримують. Зараз а не дітей, які просто, народилися в сім'ях, якщо батьки трошки менше заробляють. Таку червону лінію, де мені просто не хочеться після того з вами взагалі спілкуватися. Я розумію, ви хочете спілкуватися з тими, хто називає людей не з другого сорту, і з тими, так, хто жінок зараз, корабельним зараз соснами. Зараз задаємо слово тих, іншим хто учасникам нашого ефіру. Говорять, а самі приходять. Пане Камельчук, підсумуйте вашу думку, щоб вас зрозуміли наші глядачі. От є ваші колеги, які думку так говорять. Чого, ви їх побачите? Підтримуєте, не підтримуєте. Дивіться, що ви про це думаєте, дуже... яка реакція буде? Моя думка не помінялася за ці два дні. Думай перед тим, що ти говориш. І коли сказав, думай, як це повпливало на іншого. Якщо ти вважаєш, що це помилка, виправляй. А ви вважаєте, що це помилка? Я вважаю, що ці слова, які були сказані моїми колегами, були сказані необережно, є помилкою, і їм треба зробити висновки. Добре, ми вас почули. Олег Синютко. Знаєте, відео цього тижня для мене, ну, це взагалі було злам моєї свідомості. Тут ми бачили відео з президентом. Давайте чесно скажемо, ми побачили вождь, лідер нації, людина, яка веде за собою, кермезна постава, залізо в голосі, не людина, а кремінь. Що там проблеми війни і миру? Тут проблема кожної колії на дорогах, кожної ямки проходить через серце президента. Ну як можна не гордитися і не пишатися таким лідером? За таким лідером зразу хочеться стати і бігти вперед.
уже щоб ніколи не бачити ні себе, ні президента, ні нічого навколо. Я більше цього. Я думав, що, я думав, що представники нашої влади ні в чому не розбираються, бо коли я бачу їхні кроки, мені стає страшно. Я хочу сказати, я помилявся. Вони всі професійні сексопатологи. Вони ж в кожній, вони ж, бачите, бачать дрібничку, до якої пересічна... І косметологи. Ну, слабші косметологи. Сексопатологи сильніші. Косметологи от друзі, трошки, дуже знаєте, дякую вам за змістовну розмову, за всі ці... Страшно. Ні, ну ви розумієте, що вам незручно жарти, це слухати, і ви в цей момент хочете підтримати. Що ви не робите жодних висновків. Головне, що ви залишаєтесь на тому рівні, на якому ви почали цю розмову. На все добре. І мені стає страшно. Пан Юрій Камельчук, народний депутат від «Слуги народу», вирішив покинути нашу студію в момент, коли ми говоримо про незручні моменти для «Слуг народу». Ну вони ж це говорили, це ж не ми придумали. От просто не придумали нічого. Навіть би хотіли придумати, такого б не придумали.